Я вас вітаю, я дуже вдячна, що ви відгукнулися на нашу пропозицію. На своїй меті ми маємо дати можливість славутичанам обрати насправді гідного міського голову. Для цього ми хочемо поставити всіх кандидатів у рівні умови і дати їм можливість відповісти на 4 питання, які турбують славутичан, які найбільше турбують славутичан. На відповідь ви матимете 3 хвилини і не секундою більше. І перш ніж ми розпочнемо, я би хотіла вам запропонувати таке бліц-опитування. Прошу відповісти на ці питання вас відверто і не замислюючись. 3 ваші сильні якості. Якщо ми кажемо про міського голову, то це, мабуть, в першу чергу щирість, працездатність, відповідальність, скоріше відповідальність. Відповідальність, хоча це синонім. І мені здається, дуже важливо для керівника громади – це людяність. А ваші особисті якості, які 3 найсильніші? Ну, це є особисті якості. Тобто я справді щира людина. Я справді щира людина з своїми недоліками, перевагами, але я справді щирий. Які риси характеру ви не сприймаєте в людях? Не сприймаю зраду. Не сприймаю зраду, не сприймаю лицемірство. Добре, дякую. Яка остання книга, яку ви прочитали? Це «Місто стартапів», це Рубен Нівенхаус, людина, яка була в Славутичі, і книга дуже цікава. І рекомендую почитати кожному кандидату на міського голову, щоб розуміти, що далі треба робити з містом, щоб бути конкурентним. Яка історична постать вам імпонує? Скоріше за все, це Франклін Рузвельт. Це людина, яка тричі обиралась президентом Сполучених Штатів, при цьому реформатор, який впроваджував реформи, і на тлі реформ його все одно обирали. Це означає, що людина була успішною, не просто харизматичною, з цікавою зачіскою чи з цікавою постаттю, а людина, яка вела за собою всю державу, всю країну, витягнула її з кризи Великої депресії, Друга світова війна. Тому так, це Франклін Рузвельт. І яка ваша мрія? От не замислюючись. Я мрію, щоб моя донька закінчила школу в Славутичі. Щоб вона закінчила школу в комфортному місті, в безпечному місті, в сучасному місті. Їй ще немає року, тому найближчі 17 років в мене плани на Славутичі. Добре, дякую. Ну, я думаю, що ми можемо переходити. Нагадаю, що у нас є 4 питання для всіх кандидатів. Вони однакові. Вони в цих конвертах. Пропоную вам витягти перше з питань. Зачитати його і, власне, як будете готові. Чи можливо реанімувати медицину в Славутичі і як це зробити? В мене є час на підготовку? Ну, якщо... Чи я повинен відповідати зразу? Ну, якщо можете зразу, то краще. Я можу відповідати зразу, бо ми цим займаємось щодня. Це важливо для нас і один із пріоритетів для розвитку Славутича. Щоб реанімувати медицину в Славутичі, треба зрозуміти реформу. Треба зрозуміти реформу, куди вона рухається і що буде далі. Одним з пріоритетних завдань для медицини, для нашої медицини в Славутичі, це є створення відділення інтенсивної терапії. Сучасного відділення інтенсивної терапії з комп'ютерним томографом, з іншим обладнанням. Це те, що на передовій, те, що потребують пацієнти в першу чергу. Вузькі спеціалісти – так, онкозахворювання – так, але інтенсивна терапія, вона на першому плані, і з цього треба починати. Все? Мабуть, да. Ви справилися навіть швидше, аніж за 3 хвилини. Я ж переживаю за ці 3 хвилини, щоб не вийти. А що буде, якщо я вийду за 3 хвилини? Я вас просто переб'ю. Ага, тобто поки ви не перебиваєте, я можу відповідати. Так. Я не буду зупинятися, я зрозумів. Дякую. Добре. Будь ласка. Наступне питання. Давайте я інше зроблю. Як зробити Славутич привабливим для інвесторів? Тут все дуже просто і тому дуже складно. Ми не є місто на перетині шляхів. Ми не можемо залучити інвестора майданчиком, так званим грінфілдом. Це коли є майданчик з комунікаціями, і приходить інвестор, будує щось нове, створює робочі місця. Ми повинні приваблювати інвестора вже готовими продуктами. Як приклад, наш бізнес-парк. Готова споруда з готовими комунікаціями, приходь і працюй. От ці речі, вони важливі. Славутич повинен розуміти, що конкуренцію треба вигравати. Да, було класно, коли була спеціальна економічна зона.
Ми боремося за це щодня. Ми боремося за те, щоб її повернути, повернути преференції, вирівняти можливість для таких міст, як Славутич. Для міст, які локально знаходяться далеко від центру, далеко від шляхів транзитних. Тому ми повинні створювати такі умови, які були б кращі, ніж у інших. І це справді бізнес-парки, це бізнес-центри. Ми вже на фінальній стадії отримання частини будівель від Чорнобильської АЕС складського господарства, і це буде розширення бізнес-парку, вже він буде більш потужним, ніж наш невеличкий маленький. 1000 квадратних метрів – це дуже маленький бізнес-парк. 15 гектарів вважається більш-менш нормальна площа для розвитку інвестиційної привабливості. Тому ми повинні створювати умови і місцеві преференції, те, на що ми можемо піти. Це і відтермінування плати за землю, це і місцеві податки. Вони сьогодні не такі суттєві, а вони точно будуть зростати в майбутньому в структурі сплати податків підприємців. Тому ми повинні запропонувати підприємцю, інвестору найкращі умови. Ну і дуже важлива іміджова складова – це репутація. Репутація міста, міста, яке не підводить, міста, яке залучає інвестиції і дотримує свої обіцянки, свою частину зобов'язань, які бере на себе, завжди виконує. Оці три складові дадуть нам успіх по залученню інвестицій в Славутич. Добре, дякую. Ви встигли за 3 хвилини. Дякую. Прошу тягти наступне питання. Я зрозумів, що 3 хвилини – це не так мало, і я багато що можу сказати. Основні напрямки розвитку міста на найближчі 5 років. Славутич повинен залишатись в процесі розвитку багатовекторної економіки. По руху від монопрофільності, від міста-супутника, виключно міста-супутника атомної електростанції, до міста розгалуженої економіки. Один з пріоритетів, те, про що ми з вами вже говорили, це залучення інвестицій. Це створення робочих місць, це комфорт не тільки життя, але й комфорт роботи. Коли в тебе є робоче місце, коли ти знаєш, що завтра ти будеш забезпечений соціальними гарантіями від свого роботодавця або від держави, якщо ти людина старшого віку, або ти ще молоде покоління і тобі гарантовано право на навчання. А друга складова, ми теж її проговорили, це медицина. Медичне обслуговування – це теж комфорт проживання, це комфортність і гарантії, що в будь-який час тобі нададуть кваліфіковану медичну допомогу і ти не будеш втрачати час, здоров'я і навіть життя через те, що цього немає. Третя складова – це освіта. Ми щодня, щороку кажемо про розвиток вищої освіти. І сьогодні треба трансформувати своє уявлення про вищу освіту в сучасну вищу освіту. Ми навряд чи отримуємо класичну вищу освіту в Славутичі в найближчі роки. Це неможливо і нереально. Тому що демографія така, що провідні вузи Києва сьогодні недоотримують студентів. І Славутич переманити їх до себе не зможе. Ми намагалися робити 2 роки назад, в нас є філія Київського політехнічного інституту, але, на жаль, з 15 необхідних студентів набрали лише 12. І вони навчаються сьогодні в Києві, нам не передали цю групу до Славутича. Тому освіта – це третій напрямок, але вона повинна бути сучасною, вона повинна бути курси, підготовка, перепідготовка персоналу. Ми маємо досвід в знятті з експлуатації, фізичний захист. І це сьогодні вже рухається, цей напрямок розвивається. Я сподіваюся, з нового року ми вже запрацюємо в практичній площині. Наступна складова – це інфраструктура міста. Вона потребує сьогодні реновації, оновлення. Ми повинні її осучаснити. Вона класна, вона дуже розгалужена, вона дуже широка. У нас багато що є, але все це потребує реновації, і за найближчих 5 років ми повинні пройти максимальну реновацію. Але реновацію з енергоефективністю. І це ще одна складова пріоритетна на майбутнє, на 5 років – це енергоефективність в житловому секторі. Ми досягли класного успіху в наших муніципальних будівлях. Замінили всі вікна в школах і дитячих садках. Ми утеплили декілька будівель і побачили результат. Сьогодні час займатися житловим фондом, багатоквартирними житловими будинками. У нас є меморандум з Фондом енергоефективності України. Там є великі ресурси, ми їх повинні забрати спільно з нашими мешканцями. А міська влада готова підставити плече і впровадити програму енергоефективності з компенсацією відсотків по кредитам, які будуть залучатись і компенсуватись з державного фонду. Тому енергоефективність в житловому секторі – це ще одна з переваг Славутича. Я розумію, що планів багато, але часу вже нема. Дякую. І прошу останнє питання. Чи варто продовжувати рятувати від банкрутства КП УЖКГ, при цьому не залишатись без тепла? У нас немає іншого шляху. Ми повинні рятувати КП УЖКГ, тому що це єдина система опалення міста. І це правильно.
Сьогодні європейські фахівці категорично стверджують, що централізовану систему теплопостачання знищувати не можна. Вона є найбільш ефективною, коли в неї вкладати ресурси, робити реновацію і робити її сучасною. Коли втрати в мережі будуть мінімальними, тоді це буде прийнятно для споживача. Історія банкрутства УЖКГ лежить в площині дотації місту Славутищу після зупинки Чорнобильської АЕС. Ми недоотримували кошти на інфраструктуру, через це витрачали кошти підприємства і не сплачували за енергоресурси. Це неправильний підхід, але нас вимушили це робити. Тому вихід з цього лежить в тій самій площині. Ми повинні повернути кошти в інфраструктуру на утримання через дотацію. І ми це зробили за останні 3 роки, втричі збільшивши дотацію для міста з 10 мільйонів до 30. За рахунок цих коштів сплачувати борги, ті, які накопичилися. У нас є затверджений план санації з нашими кредиторами, а ключовий кредитор – це НАК «Нафтогаз». Цей план санації підписаний НАК «Нафтогазом» і очікує затвердження в суді. Ми через план санації виходимо з кризового явища банкрутства з НАК «Нафтогазом» і сплачуємо наші борги. На це ми виділяємо кошти з міського бюджету. В цьому році виділено більше 8 мільйонів, і вони сплачуються регулярно. Щомісяця КП УЖКГ 590 тисяч по договору реструктуризації сплачує «Нафтогазу» для того, щоб ми виконали свої зобов'язання. Разом з цим ми маємо договір з «Нафтогазом» на газопостачання, маємо гарячу воду влітку, маємо можливість стартувати запаленим сезоном, коли це буде потрібно по температурному режиму, і УЖКГ працює. Навіть в процедурі провадження про банкрутство. Тому іншого виходу, ніж припинити банкрутство, у нас немає. Ми повинні з ним працювати. І вихід з цього я вам назвав. Він лежить в площині дотації, збільшення фінансування держави на інфраструктуру, за рахунок чого ми погашаємо борги, ті, які накопичили саме через зворотні процеси. Тому працюємо з цим. У нас є партнери, у нас є класні партнери, наші приватні компанії, які надають теплову енергію. Але без нашого підприємства вони не зможуть донести свою теплову енергію до кінцевого споживача. І ми один від одного залежні в цьому плані. Ми готові бути надійними партнерами, купувати цю теплову енергію, якщо вона буде конкурентною по ціні. Ну, врешті-решт, це економіка. З цим треба працювати. І це буде на користь і славутичанам в тому числі, знизить тариф і знизить вартість спожитої теплової енергії в наших будинках. Разом з енергоефективністю це суттєво знижить наші платіжки щомісячні за тепло в Славутичі. От такий вихід ситуації про банкрутство. Добре, дякую. Ви встигли за 3 хвилини. І зараз приємний бонус. Ми даємо вам ще 3 хвилини. Ви можете звернутися до виборців. На будь-яку камеру. Ну, краще на цього. Шановні друзі, 25 жовтня ми всі прийдемо, а я сподіваюся, що ми всі прийдемо на виборчі дільниці і будемо обирати на майбутні 5 років свою міську владу. Я вас прошу про одне. Виявіть це бажання. Прийти і обрати свого депутата, свого мера, того, кого ви вважаєте найдостойнішим і кому ви довіряєте своє майбутнє, ну хоча б в цій перспективі, в 5-річній перспективі. Так, вибори будуть непрості. І з точки зору пандемії, обмежень, карантину, і з точки зору організації цих виборів і системи виборчої. На кожному з виборчих округів більше 80 кандидатів, а обрати треба одного. З мерами простіше, наш лише 8, із 8 обрати найкращого, я сподіваюся, вам буде не дуже важко. Можливо, ви вже визначились. Але найголовніше, приходьте на виборчі дільниці. Треба розуміти, що майбутнє Славутища залежить не від якогось навіть найкращого лідера, чи від депутата, чи від депутатської групи. Майбутнє Славутища залежить від громади Славутища. Від кожного з нас, від кожного з вас залежить, яким буде Славутищ найближчі 5 років, а можливо й далі. Добре, дякую. Приємно, що ви прийшли до нас і відгукнулися. Ще раз наголошу на цьому. І дякую вам за розмову. Дякую вам.